Ahmad Jamal Trio in Darn That Dream by Jimmy Van Heusen. With Ahmad Jamal at the piano, Israel Crosby bass, and DJ Dexter drums. Ми робимо свою музику по старому рецепту. І ваші проценти для нас лиш центи. Нам не треба концертів, наші люди знають. Ти концентрат індіго з відтінком раю. Я вибираю світле майбутнє. Коли воно наступить, я хочу бути присутнім. Присутнім при вприску суті в сірі маси. Я хочу бути до цього причасним. Мої вулиці виростили в мені поета. Заставили складати сюжети в куплети. Були моменти, коли жити ставало не в кайф. В нас був своєрідний гетто стайл. Тут мої слова набирали соку. Я поставив планку і поставив її досить високо. Музика заставила сказати правду. І я розбавив неї свою словесну фарбу. They told us this guitar player would be playing after hours. He didn't start until 2 o'clock in the morning. And it was a barbecue joint that he was playing in. When we went to hear Wes Montgomery, it was so remarkable with this vibrancy and with something entirely new. He was playing and playing in the octaves. And we just sat there and listened.